12 серпня у перший рейс вирушили три нових автобуси ЛАЗ-А191. Їх комунальне підприємство «Тернопільелектротранс» отримало у червні. Автобуси відвоювали у Львівського автобусного заводу за невиконаний протягом кількох років договір постачання двох тролейбусів. Тернополяни автобусам зраділи, доки не довелось оплачувати проїзд. Як з'ясувалось, вартість перевезень зрівняли до маршрутного таксі, відповідно і кількість пільговиків обмежена. Проте влада міста запевняє, що така вартість проїзду тимчасова. Автобуси поставлені на ті маршрути, по яких їздили тролейбуси. Планувалося, що в них будуть ті самі умови проїзду, що і в тролейбусах, але на даний час існують певні юридичні колізії, які не дають можливості нам це зробити, тому що є затверджена маршрутна мережа. І щоб робити ці речі, треба вносити зміну. Тому для того, щоб не було простої в нелінії, щоб ці автобуси не були не використовані, зараз прийнято рішення виконавчого комітету, автобуси працюють на маршруту, але працюють на тих умовах, на яких працюють маршрутні таксі. І в даний час ми ведемо роботу спільно з юридичним управлінням, для того, щоб знайти вихід з даної ситуації і знайти можливість здешевити вартість проїзду, зробити на таких самих умовах, як і в тролейбусі, з необмеженою кількістю пільговиків і з тою самою вартістю, яку оплачують тролейбуси. Новий транспорт обслуговує маршрут під номером 1А, ідентичний тролейбусному під номером 1, та курсує вулицями Винниченка, Слівенська, через вулицю Руську, проспектом Степана Бандери, вулицею Лесі Українки.